Протягом тижня, присвяченого природничим наукам, учні Сокирницького ліцею пізнавали природу нашого рідного Закарпаття. Робота була спланована так, щоб заходи охоплювали різні сфери діяльності вчителів та учнів, були цікавими і корисними. У рамках цього фестивалю вчителі-предметники проводять різноманітні заходи. Сьогодні ми, до речі, мали змогу ознайомитися із КВН між командами 9 класів із хімії, а також на минулому тижні в нас проведений КВН із 7 класами у рамках тижня з географії. Учням цікаво, учні з задоволенням беруть участь, а також долучаються до природоохоронних різних заходів. Територію школи впорядкували. Протягом тижня учні у нових та цікавих форматах вивчали біологію, хімію, географію та фізику. Зокрема, розгадували ребуси та головоломки. Мені дуже сподобався цей тиждень. Ми проводили багато досліджень, також проводили багато експериментів і нам дуже сподобалось. Були дуже цікаві конкурси. Ми обсуждали все, були разом. Було дуже класно, бо всі згрупувалися і клас був більш дружній. Вчителі кажуть, такий формат навчання сприяє поглибленому вивченню предметів та допомагає учням більше розуміти навколишнє середовище. Ми маємо певні результати і в минулих роках маємо результати і по позакласній роботі, у досягнення маємо малі академії наук, маємо відомого нашого учня, який прославив нашу школу, і не тільки нашу школу, але й всю Україну. І працюємо і надалі в такому напрямку, розвиваємо екологічне мислення, розвиваємо в учнів любов до довкілля. Серед учнів 9 класів провели КВН з хімії, де школярі мали можливість показати здобуті знання та вміння. Перш за все, метою цього тижня є більш формування таких життєвих компетентностей учнів, на які, як правило, на уроці, на уроках звичайних, де ми формуємо більше наукові такі їхні погляди, то в рамках тижня формуємо компетентності вжиткові для того, щоб вони могли краще це використовувати у своєму майбутньому житті. Після закінчення тижня природничих наук учні отримали цікавий та корисний досвід, який вони зможуть використати у майбутньому.